Зараз ми знаходимося в молодіжному просторі для дітей, для молоді, для їхнього розвитку. Тут ми проводимо різні семінари, тренінги, майстер-класи. Також проводимо зустрічі з представниками молодіжних рад, молодіжних парламентів, шкіл. У нас є Урбан Парк і є Центральний парк. Урбан Парк, він більше для молоді, десь від 14 до 18 років. Там є баскетбольне поле, футбольне поле. Там ми так само організовуємо спортивні заходи, молодіжні заходи. З спортивних заходів у нас різноманіття – це футбол, баскетбол, паверліфтинг, боротьба і так далі. З молодіжних заходів у нас різні тренінги, різні семінари, майстер-класи. Майстер-класи по друку на футболках, розмальовка шоперів, настільні ігри, профорієнтація. Молодіжна програма створювалася за потребами молоді. Там більше акценти на творчість. Також їм цікаві семінари по психології, різним неформальним освітам, по фінансовій грамотності. Бо дуже важливо враховувати при написанні програми потреби молоді. Бо якщо не враховувати їх, то в принципі по цій програмі ніхто і не захоче нікуди ходити, бо їм це буде просто нецікаво. Молодіжний парламент, він багато чого робить, він проводить саме в цьому просторі різноманітні заходи, як і для селищної ради, їх представників, так само і для молоді. І вони так само відіграють велику роль, бо тут дуже багато чого відбувається за їхньої ініціативи.